Сергій Валерійович. Ковриха Володимир Віталійович. Ковтун Володимир Павлович. Кодруль Олег Михайлович. Карабєнніков Євген Ілліч. Якби не вони, наші герої, які у стороні від тієї великої війни, щодня знаходяться на передовій боротьбі зі злочинністю, ми не мали би перемог, ми не мали би незалежності. І доля брала їх, найкращих. Тепер навічно стояти на варті над вітчизною, над своїми родинами і бути для нас прикладом і честі, і героїзмом. На світі немає таких слів, які б загоїли рани від втрати рідних та дорогих нам людей. Ви знаєте, що ваші діти, чоловіки і батьки віддали своє життя за гідну справу. Тому що, склавши присягу, ми всі служили народу України. І пам'ять про них буде вічно в наших серцях, в наших турботах. Оголошується хвилина мовчання.